Десь у засніжених горах Італії є місце, де зима триває довше, ніж твої новорічні обіцянки. Місце, де за день можна встигнути і катнутися, і затусити, і витратити усі гроші на безмитний шопінг. Сеньори і сеньоріти, любі друзі. Це ж було вже. Так, було. І я знову Львіньо. І, здавалося б, у світі стільки ще цікавих місць, котрі можна було б відвідати, подивитися на них. Та ні, я знову тут. І ось цікаво, чи це магія цього місця, чи це просто моя любов до халявного безмитного шопінгу, я без поняття. Але факт залишається фактом, тому давай будемо розбиратися, наскільки це місце дійсно класне, чи воно дає стільки сил тобі, енергії, щоб знову приїхати сюди і насолоджуватись. І оскільки я вже тут, давай розберемося з цим. Це один з найцікавіших гірськолижних курортів Європи. І не тільки через класні траси, круті сноупарки і шикарні пейзажі. Це ще й безмитна зона. Курорт, який знають справжні фанати лише сноуборду. Братане. А ще любителі купити літр віскі за ціною чашки капучино. Але давай розбиратися поступово. Як сюди дістатись? Через Швейцарію. Які тут траси? Шикарний вільвет. Що тут є для дітей? Де найсмачніше пиво? По яку хулєру взагалі отак смітити? І чи правда, що тут можна тусити до ранку? Тож, а де це я? І це якраз ідеальний час, щоб розказати про те, як саме сюди дістатися. Традиційно, спочатку ключові моменти дороги, як туди доїхати. Кілька літрів кави, щоб не забути, хто я і куди їду. Потім закономірний фінал цієї кави. Ну ви зрозуміли. Спінтеличення з приводу того, який зараз сезон. Та моє щире здивування побаченому снігу за вікном. Черги. Ще черги. Трошки черг для розмаїття. І оскільки ми вже тут, тож давай одразу і поясню. Шок-контент і пряме включення. Коротше, їхали, нікого не рухали, все добре. До самого готелю залишалося хвилин 30-20 кілометрів. Потрібно було проїхати тунель. А я пам'ятаю, що з тим тунелем не все було так добре. Колись він там працював, що спочатку одні їдуть в одну сторону. Коротше, тунель односторонній. Це, до речі, така цікава інформація для тих, хто їде у Лівіньо машиною. Взагалі в Лівіньо, щоб до нього добратися, є дві дороги. Одна починається зі сторони Італії, ось звідси, а друга через Швейцарію. І через Швейцарію там так дуже хитро зроблено, там проходить вона через тунель. Тому що італійці по своїй стороні зробили дамбу, і власники цієї дамби вирішили стягувати плату. Тунель, звісно, платний. Коштує він, здається, 10 євро. Ти серйозно? Або ось стільки. Значить, ціни помінялися. Ми встали в пробку. Ось от така от черга. І вона йде от туди. Це такий отстойник. Тут збираються машини, які потім почергово пускають через сам тунель. Пускають партіями. Вони виїжджають і шурують туди наверх, в ту сторону. Зараз 18:30. Подивимося, через скільки взагалі нас звідси випустять. В якійсь мірі це нагадує такі черги на паром. Поки стоїмо, чекаємо, і здається, ми 6-й ряд аж від початку. Тому їдучи у Лівіньо і обираючи свого залізного коня, майте на увазі, що можна все ж таки встряти, я думаю, на добру годину або навіть 2, залежно від руху. Сьогодні субота, і відповідно дуже багато людей приїжджає сьогодні в перший день, щоб розпочати свою відпустку саме від завтрашнього дня. Минуло 55 хвилин. Ми рушаємо. Ну і відповідно сам тунель. Завдовжки 1,5 кілометри. Далі за всіма канонами подорожі заселення і прогулянка по готелю від ресепшена до номера. Парочка кадрів із номеру, який на найближчі дні стане моєю базою відпочинку. Дивимось, що мені дісталося цього разу: шик і комфорт чи квест «Знайди розетку». Пряме включення. Я дуже рідко роблю румтури. Ну і оскільки ми вже тут в цьому приміщенні, давай закриємо цей гештальт повністю. Звісно, я обрав найкращий час. Це останній день, коли довкола панує якась вакханалія і тотальний безлад. Але
Я не міг не розказати про подушки. От де ти бачив 2 подушки, коли тобі дають на вибір тверду і м'яку. Ну це прям топчик. Та й взагалі готельчик дуже класний, абсолютно немає нарікань. І найбільша його перевага в тому, що до найближчого підйомника йти приблизно 40 секунд пішки. З румтурами і доїздами, сподіваюсь, все зрозуміло. А про саме Лівіньо розповім трішки згодом. А зараз давай до головного, заради чого ми взагалі сюди перлись. Окей, переходимо до найважливішого. Трас, каталки і підйомників. Лівіньо – це рай для лижників і бордерів, і тут точно є де розігнатися. Загалом курорт ділиться на 2 зони – Кароселло 3000 і Мотоліно, кожна зі своїми особливостями. Кароселло 3000 – це широчезні траси, довгі спуски і багато місця для карвінгу. Тут можна розігнатися і отримати справжнє задоволення від катання. Мотоліно – це більше про екстрими фан. Тут є топовий сноупарк, де можна подивитися або самому спробувати трампліни, рейки, всілякі інші способи полетіти у небеса. Підйомники. Ти не повіриш, але вони тут є. Черги? Так. І вони теж нікуди не поділися. Але наскільки це критично і чи доведеться провести тут більше часу, ніж на самих трасах, зараз усе розкладу по полицям. Від швидкості підйому до рівня комфорту, щоб ти точно знав, чого очікувати. Взагалі на Кароселло усі підйомники стартують із самого міста, на відміну від Мотоліно, до якого потрібно трішки проїхатись. Аж оскільки ми жили майже на самому підйомнику, логічно, що більше часу ми провели саме на Кароселло. Звідси і почнемо. Піднятись на самісінький верх можна одноіменним підйомником, ще й без пересадок. Що, а цей підйомник мене вразив. Він відносно новий. Відкрився у 2017 році, тож коли я тут був минулого разу, я ще його не застав. А підкорив він мене швидкістю. Вставляєш лижі у кишеньку, заходиш, вмощуєшся зручно. Він швидко закриває двері і моментально стартує без зайвої волокіти. Клас! Майже на половині дороги минаємо підстанцію, де підступно чатують співкабінники. Вони можуть підсісти, можуть не підсісти. Інтрига. Це або шанс на нові знайомства, або черговий тест на соціальні навички. Як пощастить. А якщо зі знайомствами не склалося, то доведеться дотримуватись святого ритуалу сучасного мандрівника – гортання стрічки Instagram. І... що? Wi-Fi у кабінці? Ще й працює? Мамма мія, оце рівень! Тепер можна швиденько запостити сторіс із підписом «На висоті» у прямому сенсі і чекати на 3 реакції від ботів та 1 від мами. Кабінки рушають о 8 ранку і за хвилин 15 доставляють твоє ще заспане тіло на висоту, трішки не дотягуючи до рівної позначки у 3000 метрів. Так, маркетинг він такий. Отже, після усіх цих підйомників та кабінок саме час для головного – траси. І тут для кожного знайдеться щось своє. Рівні складності – це справжній світлофор для лижників. Від тихо і мирно до «де мої лижі, де моя душа». Ну давай, по буграм. У перевазі, звісно, середні траси, де адреналін не перевищує норму, але й не занудно. Траси тут – це витвір мистецтва, який створюють цілу ніч. Ратраки чаклують над кожним сантиметром, щоб зранку ідеальний вільвет радував око та лижі. Катати такий ранковий вільвет – це навіть трошечки якось непристойно гарно. Слухай, щось є в тому такого, щоб вставати о 8 ранку, точніше, ні, неправильно, в 8 ранку вже бути на схилі і катати вільвет. Це ж таки не дарма люди починають з самого ранку, тому що тільки зараз, тільки на нерозкатаних трасах ти можеш дійсно відчути весь кайф і насолодитися. Потім будуть бугри, не переживай. Потім буде апероль, пиво, вино, бугри і повний букет. А зараз насолода. Пару слів. Шикарний вільвет. Раджу всім починати ранок саме з такого. Не полінуйтесь, прокидайтесь раненько.
Але, звісно, довго ця краса не живе. До години 14-15 скажені лижники вже ретельно виконують свою місію із тотального знищення рівного покриття. Для більш наглядного розуміння, під кінець траси, під кінець дня це бугри. Але давай ще на хвилю повернемося туди, де все рівно і прекрасно. І з самого ранку навіть деякі траси ще можуть бути закритими. Але це не означає, що ти не маєш шансів на них потрапити. Заради таких недоторканих трас і суперсвіжого вільвету можна піти на деякі хитрощі. За звичкою всі ми трошки порушуємо правила і намагаємося пройти не зовсім дозволеними маршрутами, але... Ho detto che è aperta, però non hanno tolto la... Sì, sì, vabbè, tutto di tutto. Thank you, it's okay. Okay, another... No, okay. Vai, devono togliere i cappelli prima. Bye, Vai. Солнце сказал, что нельзя ездить. Здесь это типа открывать, надо... А хто не зрозумів, це була місцева жандармерія, яка оперативно виписала нам трішки люлей за спробу покататися там, де ще не можна. Ну а що? Тож же ж має протестувати ці ідеальні траси, перш ніж їх офіційно відкриють. Проте не розслабляємося, катаємо далі, насолоджуємось, бо окрім розбитих трас, через пару годин може очікувати класика жанру – черги. Незамінна частина будь-якої гірськолижної пригоди. І тут ненароком починаєш задумуватися, а може глінтвейн і шезлонг теж непоганий варіант? Тим більше, щодня по курорту мігрує ось такий симпатичний ратракобар. Це мобільний оазис для тих, хто втомився стояти в чергах і хоче перекусити прямо на схилі. Ну то що, справжній релакс на схилі – це не лише кава з ратракобару, а й момент єднання з природою. У всіх сенсах цього слова. Вид бомбезний, момент незабутній. Головне, щоб вітер не змінив напрямок. Коротше, гарячий напій, смачний снек і вид на засніжені вершини. Ну хіба це не рай? Тож, поки я тут розлагаюся на сонечку біля ратраку із дуже колоритною назвою, це час на декілька цікавих фактів про Лівіньо. Тож, по-перше, це лижний курорт із найдовшою зимою. Сезон на покатушки тут триває приблизно від листопада до травня включно. Тож, якщо раптом ти зрозумієш, що весна тобі абсолютно не заходить, ти знаєш, як сюди повернутися. Лівіньо – це мекка для фрірайдерів. Тут безліч зон для позатрасового катання і сноупарків високої якості. А про свої безтрасові покатушки якраз може розказати мій колега по цеху. А ось і мій колега по цеху. Hello. Щоправда, цей пан більше спеціалізується на трасових швидкісних спусках, а ось на лісовій анархії знається дехто інший. Влад, тобі слово. Вместе катнули, и мне очень понравилось. Поэтому я вот решил открыть сезон вместе с ними. І ще через висоту курорту і якість цих трас, а також гарантію постійного снігу, тут дуже часто тренуються спортсмени. Ну або теж інші аматори, які скоро планують стати спортсменами. Навіть наша олімпійська збірна сюди теж приїжджала. Зима – це топовий час для гір. Лижі, сноуборди, морозне повітря, сніг, класна погода – супер. Але я знаю, що після такого активного відпочинку мені захочеться трішки розслабитися. І поки тут сніг і морози, я вже можу спокійно спланувати свою відпустку. Тому що завдяки JoinUp це питання одного кліку. О, а ось і моя майбутня відпустка. Але ще треба було би зняти окуляри для початку, Артемій. Але ще декілька спусків і можна резервувати. Пам'ятаєш, я починав розповідати про черги? Так ось, під'їжджаю я до підйомника, а їх уже немає. Просто перечекав. І в цілому так по всьому курорту. Підйомники працюють як добре змащена машина. Швидко закидають чергову партію божевільних лижників і сноубордистів нагору, щоб вони знову і знову випробовували силу гравітації. Це, власне, коли таке знову вертається до такого. Людей тут багатько зараз. Як мурахи. Що ти, моднік? Обираючи каталку на італійських схилах, будь готовим до того, що тут буде усе просякнуте модою, навіть підйомники. Стильово, ні?
Швидкість швидкістю, проте якщо ти відчуєш, що скучаєш за старими підйомниками та, можливо, хочеш трошки більше відпочити і насолоджуватися видами, так, Livigno усе це пропонує. Ось, наприклад, такий підйомничок. Він тягнеться досить високо наверх, і у тебе є хвилин 15 такого чистого релаксу. Такий собі оглядово-розважальний диван. Швидкість його досить невелика, тому у тебе є шанс роздивитися усіх, хто як катається, звичайно, покритикувати. Як ти це любиш робити? Зауваж, на схилах немає дерев, тому шанс розкластися об якесь дерево у тебе мінімальний. Це такий мій лірично-відпочинковий відступ, бо з рештою витягів у них тут наче все в порядку. Швидко, чітко, без зайвих роздумів, усе як вкидання грошей на нове лижне екіпірування. Але ж катання це не тільки про спуски, правда? Інколи хочеться додати трошки драйву, підняти планку, випробувати себе на чомусь серйознішому. І тут на сцену виходить сноупарк. Місце, де можна не просто їхати, а ще й стрибати, крутитись, вчитись нових трюків, бла-бла-бла, або просто ефектно падати обличчям об пухляк. Ну, або в даному випадку об твердий вкатаний сніг. Про це ми й поговоримо. Сноупарк на стороні каруселла, хоч і далеко не найменший, але, чесно кажучи, програє своєму конкуренту на сусідній горі Мотоліно. Тому довго зупинятись тут не буду, скажу лише одне. Якщо хочеться трошки розважитися, пострибати чи подурачитись, місце знайдеться. І неважливо кому – малим дітям чи великим дорослим дітям, які просто не хочуть визнавати, що їх коліна вже не ті. А зараз коротенькі хайлайти зі спуску великих дорослих діточок. Це було круто. Ні, я серйозно. На трішки відчути себе дитиною і подуркувати – це навіть корисно. Діти щойно освоїли дитячу трасу, але на хвилю злітаємо ще раз у сноупарк, бо хлопці вже підготувалися і готові випробовувати закони гравітації. Тому дивимось і вчимося. Ну, або просто дивимось. Хлопці молодці, але якщо у тебе не лежить до гравітаційних експериментів, а тобі ближче все ж таки швидкість, поруч можна пошліфувати свої навички у слаломі і відстежувати часові досягнення. І тут такий friendly reminder про те, що варто цим користатися до обіду, поки траса ще жива. Все це круто і здорово, але май на увазі, у хмарну або засніжену погоду краї траси проглядаються дуже важко. Тому будь обережним. Ось у таких от ситуаціях. Навіть я одного разу вилетів з траси. А з аварійними ситуаціями тут усе досить серйозно. Я вперше за свою 27-річну кар'єру побачив, як просто люди перекривають трасу і скеровують інших на об'їзд. А все це тому, що потрібно було розчистити місце для посадки гелікоптера з рятувальниками, коли на схилі комусь трапилась біда. Ще раз нагадую, що гори – це місце підвищеної небезпеки, і не місце, де можна лихачити. Наче вже маємо увесь комплект розваг на схилі, тож попросимо Артема зробити проміжні підсумки. Тому, як ти бачиш, навіть судячи ось з таких знаків, кожен може знайти щось для себе. Рівень складності тут варіюється від синіх до чорних. Переважають, звичайно, червоні, десь приблизно 65%. Це, звісно, все круто. Але що, якщо я приїхав зі своєю саранчою? Де мені її лишити? Слухай, з цим взагалі немає проблем. Тут є купа місць, де твої спиногризи можуть катати на усьому, чому тільки можуть. На санках, на лижах, на дупі, на всьому. Але, якщо вони прям взагалі ні на чому не катають,
то є місце, де ці цікаві світом малі бешкетники можуть залипнути. Ще одна цікавинка Лівіньо. Я знайшов паркінг, де Святий Миколай припарковує своїх оленів. Ходить легенда, що це олені перебережні. Вони колись мали скіпас і теж катались на цих схилах. Але уміли хвацько перевтілюватися у рогаті створіння за допомогою чарівних заклинань і відра аперолю. Умови їх проживання, відносно окей. Навіть є власний спа-комплекс. Раз до року вони працюють, а решту часу вони просто показують своє ставлення до навколишнього світу. І оскільки ми вже згадали про один із головних тригерів тутешнього хаосу, а на годиннику доходить 16:00, то час спускатися вниз. Бо милуватись оленями – це не весь місцевий атракціон. Лівіньо взагалі не про те, щоб кататися вдень і лягати спати о 21:00. Тут знають, як розважатися після заходу сонця. Тож, якщо вдень ти ловив кайф на схилах, то ввечері... скажімо, твоєму організму доведеться ще попрацювати. Знайомий момент. Ти ще навіть не встиг зняти лижі, а вже чуєш гучну музику, що лунає із барів біля схилу. О, це воно. Апрес-скі. Це традиція, без якої неможливо уявити європейські гірськолижні курорти. У Лівіньо такі вечірки починаються приблизно о 16-17, щойно закриваються підйомники. Народ у лижних ботах, гаряче вино, коктейлі, шум, гам, танці на столах і все це просто біля схилу. Тривають такі вечірки приблизно до 19-20, після чого всі або йдуть відпочивати, або, звісно, продовжують у клубах і барах. Для кого це все? Та взагалі для всіх. Хтось зависає на апрес-скі, хтось воліє душевно посидіти у барі, а хтось зникає у клубах до ранку. І неважливо, скільки ти накатав за день, усі рівні, коли в руках гарячий апероль або глінтвейн. Яке різноманіття? Ось, наприклад, перелік вечірок на найближчий тиждень у барі біля підйомника Каруселло 3000. Тож, навіть якщо ти був упевнений, що сьогодні точно без пригод, не бреши собі. Тебе вже заносить у натовп веселих лижників із коктейлями в руках. Але ж не тільки музикою і танцями живе лижник чи сноубордист, правда? Після запальних аперскіт тіло рано чи пізно починає натякати, що непогано було би і підкріпитися. І ось тут на сцену виходить одне із найатмосферніших місць Лівіньо – пивоварня-ресторан, де можна не лише смачно поїсти, а й скуштувати місцеве крафтове пиво. Як ти помітив, смітимо ми тут не тому, що у нас таке виховання, а просто тут так прийнято. У цьому закладі прийнято смітити на підлогу рештки від арахісу. Така фішка закладу. А що за заклад такий? Це пивоварня. І, до речі, це найвисокогірніша пивоварня в Європі. У них є своє пиво під назвою 1816. І це не рік, коли почали варити це пиво, це висота, на якій знаходиться, власне, ця пивоварня. У них досить широкий вибір пив. Не всі вони доступні, тому що деякі пива залежать від сезону. Наприклад, ми не змогли спробувати один із видів, тому що певна квітка, яка додається до рецепту пивоваріння, була недоступна. Вона відцвіла. Тому це пиво вже не змогли зварити. Це, до речі, приїхав півник. Півень – це топова страва цього закладу. Що скажеш про півника? Дуже смачно, якийсь специфічний присмак, але мені подобається. Цікаво, на високогір'ї півники. Є? Граце. Це моя піца з прошуто. А що це за яйця? І 2 яйцями. Як то кажуть тут на італійщині, бон апетит. Я думаю, що кісточки, напевно, не можна кидати. Хто тобі забороняє? Півник такий, чим далі, тим смачніше. Тут, до речі, ще є гриби, я про них забув. І це справжні гриби, це не шампіньйони. Це дійсно смачно. І ось в кінці кінців, доївши свою вечерю, мої думально-розказувальні властивості трошечки підвищились. Ага. Щоб ти кадр нормально виставив. Але давай, окей, слухаємо тебе. Тому зараз я в стані відповісти на питання, яке тебе цікавить найбільше. По яку хулєру взагалі отак смітити? Все дуже просто. Справді у цьому є практичність. Прибирання шкарлупи від арахісу не належить до найприємніших занять. Тому персоналу простіше прибрати одразу весь заклад, аніж кожен столик окремо. Додатково це дає таку
розслаблену, невимушену атмосферу. Гості почуваються вільно, можуть спілкуватися і робити такі рухи. Або кидатися у сусідній столик арахісом. Піріфіччо Лівіньо – місце, де можна відпочити від катання, напитися пива та подумати, чому ти ще не відкрив свою пивоварню. Ну але якщо серйозно, це пиво тут, це не просто порятунок після катання, а справжня мрія кожного, хто любить смакувати життя між спусками. Поки ми поринули у саму атмосферу, я так і не повідав тобі декілька слів про цю місцину. Обіцяю, це буде коротко і по ділу. Це невелике село у італійських Альпах із населенням у 6,5 тисяч людей. Знаходиться у долині між двома курортами. Усе Лівіньо – це безмитна зона. І це, в принципі, уся важлива інформація, яку тобі насправді потрібно знати. Тож не затримуємося тут довго, а переходимо одразу до найцікавішого. Лівіньо – це одна з небагатьох європейських територій, де на товари не нараховується податок і акцизні збори. І це означає, що тут дешевий алкоголь, дешева парфумерія, сигарети, бензин і техніка. Тому варто брати з собою валізи і затарюватися. Магазинів, які тільки і заохочують тебе різними розпродажами, тут тьма тьмуща. І, звісно, тих, хто на це клює, теж не бракує. Ось один з маркетів Duty Free, і таких тут повно. Це тобі не Duty Free в аеропорту, а справжній торгівельний рай у горах. Як тобі рай в горах? Шикарний рай у горах. І вся ця магія завдяки статусу Duty Free, який містечко отримало ще у 1805 році. Тобто тут економити почали задовго до появи інтернет-знижок. Наполеон тоді вирішив, що раз Лівіньо таке глухе і важкодоступне, а тоді це було чистою правдою, то нехай хоч податки не платять. А потім ця тимчасова пільга так всім сподобалася, що її залишили назавжди. Колись місцеві тягали товари на ослах, через гори, а зараз просто продають їх у шикарних бутіках. І це працює. Ціни тут набагато нижчі, ніж у решті Італії. Заправитися вдвічі дешевше, купити віскі за ціною пива чи взяти собі останній айфон без зайвих податків – легко. Від усього цього шопінгового хаосу навіть трішечки їде дах, і ти починаєш вже бавитися в гру «Знайди дешевше». І одним із фаворитів виявився ось цей от магазинчик «Ля Фонтана». Ціни тут поки що найнижчі з тих, що ми бачили на алкоголь. Єдиний нюанс – це ліміти на вивіз товарів, які, звісно, всі поважають. Ну, або майже всі. Ось такі от мінімальні покупочки робляться у Лівіньо. Отже, після того, як ми вже встигли насолодитися шопінгом і, скажімо, трішки перевершити бюджет, настав час для ще однієї магії вечора. Справжні герої ночі – ратраки. Саме так. Ті самі, що по ночах, як справжні монстри, ковзають по схилах, залишаючи за собою ідеально рівний сніговий слід. Вони працюють безперервно, вирівнюють трасу, створюють той самий вільвет, по якому ми зранку ковзаємо, немов на подушці. А це декілька цікавинок про цих монстрів. Ратраки працюють по ночам. Ну, звісно, для того, щоб вдень не заважати нам розбивати їх мистецтво. Ці супермонстри створені не тільки для того, щоб вирівнювати сніг, а й для того, щоб переміщувати його, створювати ідеальні текстури для катання, або навіть будувати сноупарки. Підготовка однієї траси може зайняти до 6 годин. Ціна однієї такої забавки – це приблизно 300 тисяч євро. Ратраки – це надпотужні монстри. Вони можуть іти навіть по дуже крутих схилах. Навіть коли сніг замерз, навіть тоді, коли він замерз як бетон. Кожен ранок починається із того, що ти залипаєш у вікно. Потрібно мені на сьогодні окуляри брати? Та ні. Ні? Ні. Ну добре. Пробуючи вгадати, яка буде сьогодні погода. Сліпить. Дуже сліпить. Так, погода у горах – це капець, яка непередбачувана річ. Залежить від висоти, красоти, ретроградного Меркурія, так ще й може змінюватися що 5 хвилин. Так що навіть сеньор Google вводить в оману. Хмарно кажете, та? Ну добре. Клас, погода у нас на сьогодні шикарна. Але повернемось ще раз на початок дня. Сьогодні ми їдемо на протилежну сторону міста і одразу ж чекнемо міський транспорт. Автобуси у Лівіньо – це як глінтвейн після каталки. Безкоштовно, зручно і всі їх люблять. Prossima fermata, Next Stop, Livigno,
Тут курсує своя мережа безкоштовних автобусів. І не якихось там сільських пазиків, а нормальних сучасних шатлів, які їздять регулярно, навіть коли ти вже не надто регулярно тримаєшся на ногах після апрес-ски. Як часто вони їздять? Це залежить від маршруту. В середньому раз на 15-30 хвилин. Коли? Із самого ранку і до вечора. А деякі навіть і до пізнього вечора, щоб ти точно доїхав із бару в свою халупу, а не навпаки. Куди вони їздять? Та по всьому містечку, включаючи основні зони катання, такі як Карусело 3000 і Мотоліно. А також центр, магазини, житлові райони. Ідеально, якщо хочеш катнути з одного схилу на інший, або просто перевести себе після активного дня, не розбираючись, де твої ноги, де твої лижі, в якій черзі вони в голові. Отже, ми щойно дізнались, що по Лівінію можна їздити як бос королівства, безкоштовними автобусами, у шоломі та з лижами під пахвами. Але давай будемо чесними. Більшість буде сюди доїжджати своїми залізними конями і залишати на парковці біля готелю. І у цьому моменті ми якраз мали би вже доїхати до курорту Мотоліну, але мене прямо таки настирно, але ввічливо попросили розповісти про Сіті Паркінг. Але якщо раптом вдруг біля готелю немає парковки, тут є Сіті Паркінг. Він, звичайно, не безкоштовний, і тарифи на нього ось такі. Але це завжди шанс лишити тачку десь недалеко від підйомника. Якраз цей гараж знаходиться майже в самісінькому центрі, але майже під кожним підйомником знаходиться відкритий і безкоштовний паркінг. Мотоліно – це місце, де ти забуваєш, що колись боявся чорних трас, і починаєш хотіти ще. А потім ще. А потім хочеш собі ретрак і житло на схилі. Так, все це Карузелло. І за допомогою магії монтажу перемістимося на сусідній курорт. Артемій, тобі слово. Любі друзі, тут на протилежній стороні від курорту Карузелло знаходиться курорт Мотоліно. На висоті ось такий, як подано тут. Зараз декілька слів про нього і розкажу. А поки насолоджуйся видом. То чим воно славиться? Ну, по-перше, траси. Тут їх понад 30 кілометрів. Від синіх для «я вчусь, але вже не падаю» до чорних для «я Бог, дивись, як я лечу». Іноді тут ганяють фрірайдери, і якщо снігу випало вдосталь, можна зловити справжній пухляк. Фан-парк Мотоліно Сноупарк. Один із найкращих у всій Європі. Рейли, трампліни, кікери, хавпайпи і усе, щоб робити ой-ой-ой-ой-ой. Це ж так ризиковано, але круто. До нього дійдемо через пару хвилин. Види. Ті самі види, де хочеться зупинитися, витягнути телефон і 10 хвилин казати «Ой, диви, от диви, от диви, от диви». І на перший погляд Мотоліно – це те ж саме Карусело, про яке я тільки що розказував. Але якщо копнути трішки глибше, вони зовсім різні. Зараз поясню. Мотоліно – це фан, швидкість і понти. Тут не катаються, тут літають і знімаються на GoPro. Чорні траси крутіші, бо аби як – це не про Мотоліно. Тут або ти нарізаєш повороти як профі, або повзеш боком і просиш Бога зупинити це кіно. Ну і найбільше мене вразили, звісно, підйомники. Це просто якісь футуристичні космольоти. Попу гріє, Ще як. ще й масаж, ще й просека подають. Повний фарш. Я б сказав, що цей підйомник – це як Бентлі серед підйомників. Матеріали, як у люксових автівках. Сидіння м'які, приємні на дотик. Прямо хочеться гладити, а не сідати. Чорна матова база і тонка червона строчка. А головне – швидкість. Поки ти встигаєш сказати «О, це сервіс», тебе вже акуратно вивантажують на вершину. До речі, один з мінусів, який одразу кидається в очі у порівнянні з Карузелло, це те, що тут біля підйомників ніде немає великої мапи схилів. Тобто ти не зорієнтуєшся, де ти і куди ти маєш їхати. Це, звичайно, мінус. Та, зате є телевізор. Це плюс. Звісно, на цьому плюси не закінчуються, і на мою суб'єктивну думку, найбільший з них – це залипальні фотошпалери. Від них неможливо відірватися. Види такі, що у голові перевертається. От так вона виглядить праця оператора, блогера. Замість того, щоб кататись на лижах, Працюємо! він працює. Добре, що дощу нема. Що він там знімає? Перчатки. Ось.
підкрадається до них. Єс! Є контакт. Є контент. Якщо піднятися на самий верх, можна натрапити на колишню верхню станцію старого підйомника. Колись це вона возила людей, а тепер тихенько стоїть і ностальгує. Колись це була верхня станція підйомника, де їздили ось такі от кабінки смішного типу. Я та навіть мій колега по цеху ще застали їх, коли вони працювали. Зараз її тут повністю розібрали. Залишили тільки верхню станцію та якісь елементи. Все решта познімали. І збудували нову ось цю. Тож я вирішив, що потрібно обов'язково перевірити, що на що вони оновили, і для цього потрібно на ньому катнути. Внизу тебе зустрічає нижня станція у стилі хай-тек. Багато скла і мінімалізм. Шумоізоляція та навіть підігрів сидінь у кабінках. Топчик. Приблизно хвилин 10 ти кайфуєш цим топчиком до верхньої станції, і якщо ми вже йдемо по технологіям, то я знайшов ще дещо цікаве. Ще на самій вершині є спеціальний бокс для монстрів. Місце, де ратраки сплять, їдять гайки на вечерю та проходять процедури по догляду за гусеницями. Типу як спа, тільки для снігової техніки. Офіційно ремонтна станція. Ну але звучить нудно, правда? Впевнений, що ти бодай раз у житті задумувався над тим, як, чорт забирай, робиться цей ідеально рівний візерунок. Це ж не праска. Так, друже, не праска. І ось у чому секрет. Є передній відвал, так звана лопата. Він розрівнює великі купи снігу, знімає надлишки, або навпаки підсуває сніг у ями. Далі йдуть гусениці. Під вагою самого ратраку вони просто ущільнюють і утрамбовують сніг. Далі йде фреза, так званий головний чарівник. Вона крутиться, перемолює поверхню і водночас теж ущільнює сніг. Ну і в кінці гладилка, гумова планка. Вона закріплена за фрезою, і саме вона залишає той самий впізнаваний візерунок – вільвет. І ось так робиться вільвет. Саме у такий спосіб ці монстри і будують свої витвори мистецтва, звані сноупарками. До речі, один із них якраз і розташований недалеко від ратракового спа. Сноупарк Мотоліно у Лівінію вважається одним із найкращих у Європі. Він простягається на 800 метрів і пропонує понад 60 різноманітних фігур. Парк поділений на декілька ліній за рівнем складності. М-лінія для новачків, L-лінія для таких більш досвідчених райдерів і XL-лінія, ну прям для таких профі. Там знаходяться трампліни довжиною 19 і 22 метри. Окрім того, є спеціальна рейлова лінія на понад 20 конструкцій, включаючи рейли, бокси та інші елементи для джипінгу. І так, про існування таких слів я сам до сьогодні навіть не знав. Але поясню по-людськи. Джибінг – це окремий напрям у фристайлі, де райдер виконує трюки, ковзаючи не по снігу, а по металевих рейках, пластикових боксах, трубах, лавках або навіть автомобілях. Ну, якщо, звісно, хочеться і є страхівка. Тож завдяки своїй інфраструктурі та високому рівню підготовки, сноупарк Мотоліно часто стає місцем проведення міжнародних змагань і тренувань професійних спортсменів. А якщо раптом ти подумав, що вся ця краса, тобто джип-фігури, парк і всі ці твої пригоди на рейлах, робиться просто силою ентузіазму, то ні. Тут поруч чергують ще одні скромні герої зимового фронту – снігові гармати. Так, оті от великі штуковини, схожі на суміш вентилятора з реактивним двигуном. Саме вони у разі нестачі справжнього снігу беруть ситуацію у свої труби, ну і створюють штучний сніг. І ось тобі ще одна цікавинка на завершення. У 2026 році Лівінію прийматиме Олімпійські ігри, і Мотоліно стане частиною траси фрістайлу та сноуборд-парку. Коротше, як ти зрозумів, схили Мотоліно – це про емоції. Це той випадок, коли гори дають не лише краєвиди, а ще й адреналін. Сучасні підйомники, сноупарки, снігові гармати, покинуті станції для атмосферки і ідеальний вільвет для ранкових катань. Усе тут є. Відкатавшись цілий день, у мене було дике бажання зробити декілька прольотів саме на фоні цих фотошпалер. І як часто це буває, фотосет трішки затягнувся. Зупинились поробити фоточки. Та зайнятися фізкультурою. Це називається бекстейдж. Але знімати я хотів саме тут, бо... Сьогодні ми допхалися у село Трепалле. Я якраз стою при виїзді з цього села. Воно знаходиться приблизно в 5 кілометрах від Лівіньо.
І що тут такого? Ну, по-перше, тут 2 підйомники. Аж 2 підйомники, на яких можна піднятися і кататися на іншій частині мотоліно. Особливо тут робити немає що. Хіба сідати на підйомники і кататися, або закрити свій географічний гештальт. Тому що це село рахується найвище положеним селом у Європі на висоті приблизно 2070 метрів. Тут на постійній основі проживає приблизно 500 людей. Окрім цього, тут ловити майже нема що. Можна закрити гештальт, випити кавулінчику, поїсти і покатати. Шикарно! Якщо раптом ти наважишся на цю авантюру закрити гештальт і відвідати це селище, сюди можна доїхати автобусом з Лівіньо. І от на цьому моменті, коли всі прольоти зроблені, кожен ракурс відзнятий, а дрон майже проситься на зарядку, здавалося б, саме час підбивати підсумки про Лівіньо. Але ні, доля вирішила приспустити нас на землю. Ого! Їдемо! Нікуди не їдемо. І саме відсутність відповідного досвіду, ну і звісно ж здорового глузду, куди ж без цього, урочисто засадили нас у сніг. Але, справедливості заради, цей момент додав саме того, чого не вистачало. Так робиться контент. Трішки жвавого, живого, але зате чесного закулісся. До дороги так близько. Щас все буде. Де ми майже все зіпсували, але зробили ще краще. Побєда. Ось така от вона ямочка. Приблизно 40 хвилин безуспішних танців із бубном, і ми нарешті можемо зняти цю ямку з цієї перспективи. Звісно, після таких пригод підкріпитись це було саме must have. Але що це за місце і чому саме тут, слухай далі. На допомогу нам прийшов чувак якраз із цього ресторанчика. Тому ми вирішили сильно не мудрити, а почистити карму, з'ївши величезні порції спагетті. Навіть горобці підтверджують, що тут сюди варто завітати. Вони знають таємні ходи, як сюди дістатися. Ось крізь цю шпарину вони залітають і гріються. О, чи назис? Сюди. І поки я тут всасую спагетті, саме час підбити короткі, але соковиті підсумки. І нарешті відповісти на головне питання. Ну що це таке, це ваше Лівіньо? Тож, якщо коротко, якщо хочеш екстрим, драйв і тікток відео з трюками, тобі в мотоліно. А все тому, що я хочу і можу це робити. Якщо хочеш медитативно ковзати по білому килиму з видами на гори, тобі каруселло. А найкраще катайся усюди. І ти дійсно повірив, що я маю на увазі тільки каталку? Ну, камон, це ж не тільки про каталку. Це про д'ютіки, танці, відрив і атмосферу, в яку закохуєшся з першого глінтвейну. І, звісно, про людей. Простих, усміхнених, таких, що щиро раді тобі, навіть якщо ти приїхав із самого дна географії. Про відро нутелли, від якої пробачте, це вже не той текст. Коротше, Артем вже наче поїв, тому пора завершувати з тими підсумками. Напхавшись такою нормальною порцією вуглеводів у ресторанчику, який я сміливо можу порадити. Тому що, по-перше, окрім шикарного виду, горобців, тут ще й величезні смачні порції. Я навіть залюбки пропишу цю назву в описі цього відео. Кавулінчик випитий? Дорогу. Та й історія про Лівіньо, здавалося б, уже розказана. Але ж ти знаєш, я не з тих, хто зупиняється. Попереду нова локація. Ходиш до вікна. Ля. Нові емоції. Я в шоці. І, звісно ж, ще більше моментів, де все піде не за планом. Бабах! Твою мідь. Але тому і буде ідеально. Так що не перемикайся, наступне місце уже чекає. І повір, воно того варте.